Відстріляні гільзи на арт-об'єкти. У Вінниці художниця розфарбовує знаряддя війни. Мета не лише естетична. Так, жінка допомагає волонтерам зібрати кошти на ремонт автомобілів для військових. Її твори мають виставити на аукціон. Тож, що можна буде придбати на торгах? І скільки часу займає створення одного такого арт-виробу? Сюжет Юлії Курчевської далі. Катерина складає сотні відстріляних гільз від кулемета Браунінга до ящика і везе до художньої студії. Цими снарядами підрозділ морських піхотинців лише нещодавно знищував ворога під Херсоном. Тепер знаряддя війни мають перетворитися на арт-об'єкти. Якусь частину ми хочемо подарувати на Новий рік благодійникам, які підтримують цей підрозділ, а якусь частину ми плануємо продати на благодійних аукціонах. Мета, каже Катерина, зібрати кошти на ремонт автомобілів для морських піхотинців. Програма мінімум з гільз, які вони передали, отримати кошти на ремонт їх транспортних засобів, які наявні є в їхньому підрозділі, передані нашим фондом. Їх два зараз – Ford Ranger і Nissan Navara. Так як автівки їздять в складних умовах, вони часто ламаються, потребують вкладень. У студії на Катерину вже чекає Дар'я. Мисткиня радо зголошується допомогти. Каже, розмальовувати гільзи буде вперше. Проте новому досвіду радіє. Я розписувала тубуси, насправді, від набоїв, а зараз ось з гільзами це мій перший досвід. Для однієї гільзи фактично потрібно десь біля години часу. І я буду зображувати тут такі петриківські розписи, будуть квіткові орнаменти, щось патріотичного трохи, можливо, заквічений герб, якісь натяки на літак «Мрія». Полотном гільза може стати не одразу. В роботі з гільзами є своя специфіка, звичайно, важливо їх правильно знежирити для того, аби фарба взагалі лягала, і важливо потім вкрити автомобільним лаком. Кілька днів і відстріляні гільзи перетворюються на арт-об'єкти. Наступну партію дівчата планують переробити вже під ялинкові прикраси і так зібрати кошти для інших потреб військовослужбовців. В війни немає свят, немає вихідних. Ми можемо зупинитись, уповільнитись. Вони, на жаль, цього зробити не можуть. Хотілося б напередодні різдвяних свят особисто обійняти кожного з цих хлопців, зігріти їх своїм душевним теплом, подякувати за те, що нам за ними безпечно, спокійно. Юлія Курчевська, Влад Курчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.